понеділок, 20 вересня. На Інтері новини. У студії Анна Панова. Доброго ранку. Самочинний старт ракет на кораблі «Кіровоград» стався через коротке замикання. Це підтвердили висновки військової прокуратури та представників заводу, що виготовляв реактивні системи. Зараз експерти з'ясовують причини замикання. Снаряди були не новими, проте до закінчення терміну придатності залишалося не менше року. Зараз корабель причалив до бази ВМС. За словами командирів, четверо постраждалих матросів почуваються добре. Висновок однозначний. Чоловічого фактору немає. Виконавчі електроцепі, коротке замикання. Ракети мають термін використання 30-40 років. Найближчий час для окремих партій даних зазначених ракет витікає в наступному році. Тобто термін нормальний для їх використання. Корабель протягом декілька днів напередодні даної події стріляв, всі ракети спрацювали нормально. Сьогодні до України прибуває президент Парламентської асамблеї Ради Європи Мевлют Чавушоглу. Він зустрінеться з Віктором Януковичем, головою Верховної Ради, прем'єр-міністром та міністром закордонних справ. Крім того, президент ПАРЄ поспілкується з лідерами коаліції та опозиції, а післязавтра поїде до Одеси. У планах Чавушоглу – відвідування Національної юридичної академії та зустріч із представниками місцевих органів влади. Кривава трагедія на півдні Німеччини. У місті Льорах жінка влаштувала стрілянину в лікарні. Вона вбила 4 людей, ще 2 поранила. Нападниця увійшла до приміщення лікарні і відкрила вогонь. А коли прибула поліція, почала стріляти у бік правоохоронців. Одного з них поранила. Врешті нападниця сама загинула у перестрілці. Згодом у будинку неподалік лікарні знайшли ще 2 убитих – сина та чоловіка нападниці. Як з'ясувало слідство, перш ніж рушити до лікарні, вона вбила своїх рідних та влаштувала пожежу. Мотиви злочину поки що невідомі. За 10 хвилин до інциденту я разом із жінкою проїздив неподалік від їхнього будинку, а коли вже вдома сідали обідати, несподівано почули гучні постріли, вибігли на балкон і побачили густий дим, що з'явився над їх апартаментами. На парламентських виборах у Швеції перемогли праві сили. Їм дісталася майже половина депутатських мандатів. Представники правлячої коаліції «Альянс за Швецію» святкують перемогу. Щоправда, вона не така переконлива, як сподівалися праві, адже абсолютно більшість у парламенті вони втратили. Тепер Альянсу доведеться розширювати коаліцію. Свято і у шведських демократів. Їм уперше в історії вдалося потрапити до парламенту. Ця партія виступає за обмеження неєвропейського населення в країні. Ми готові взяти на себе відповідальність за майбутнє країни і впроваджувати в життя нашу програму. Я сподіваюся, за кілька тижнів, коли буде сформований уряд, ми зможемо заявити про себе. Компанія British Petroleum заявляє, що аварійна свердловина у Мексиканській затоці повністю закрита. Спеціалісти BP провели заключну перевірку та встановили бетонний купол на місці аварії. Нафта виливалася у воду майже протягом 5 місяців. Це була наймасштабніша нафтова аварія у Сполучених Штатах. Окрім непоправної шкоди довкіллю, інцидент завдав мільярдних збитків самому власнику платформи. Словенія пішла під воду. Через тривалі зливи з берегів вийшли відразу декілька річок. Вода залила головні магістралі та пошкодила сотні будинків, розмила мости у містах і селах. Найбільше постраждала Любляна, місто Целє, Лашко та Загор'є. У столиці країни оголошено надзвичайний стан. Свої помешкання змушені залишити тисячі людей. Негода також спричинила зсуви ґрунту. Наразі про можливість жертви стихії не повідомляють. Синоптики прогнозують, погода найближчими днями не поліпшиться. За все своє життя я не бачив нічого подібного. Я не можу повірити, що майже всі будинки в моєму місті стоять у воді. В мене немає слів. А на Тайвані лютує тайфун Фанапі. Стихія вже забрала життя 3 людей. Десятки звернулися по медичну допомогу. Потужний вітер та дощ майже повністю паралізували рух транспорту на острові. Скасовано авіарейси, не ходять поїзди. На півдні Тайваню масова евакуація. Через небезпеку зсувів ґрунту свої помешкання залишили 6 тисяч жителів. Близько 200 тисяч будинків опинилися без світла. У Баварії в розпалі свято пива. В рамках Октоберфесту у Мюнхені відбувся традиційний парад. Майже 9 тисяч людей пройшли вулицями міста у національному одязі. Грали духові оркестри, а кінні упряжки підвозили нові діжки з пивом до місця проведення фестивалю. В середньому щороку під час Октоберфесту випивають 6 мільйонів літрів пива. Триватиме фестиваль 2 тижні.
Перший чемпіонат світу серед охоронців відбувся у Криму. До Ялти приїхали 28 команд із кількох країн. Учасники – це представники правоохоронних органів, державної охорони та приватних фірм. Такі змагання відбувалися і раніше, але тільки цьогоріч набули світового статусу. Міряються силами учасників в кількох дисциплінах – пошук вибухових пристроїв, екстремальне керування, стрільба та рукопашний бій. Утім, фізична сила в цій професії не головне. Основное оружие телохранителя – это его гибкий ум, принятие решения, что для, нужно как бы для охраняемого, как сработать в данной ситуации, где поставить автомобиль, как пройти через толпу, мирно настроена толпа, агрессивно настроенная толпа. Все вот эти аспекты, они очень изучаются и применяются на практике. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся перший лицарський фестиваль. Його учасники та глядачі поринули в епоху середньовіччя. Запеклі поєдинки, турніри, середньовічні танці та страви, виготовлені за старовинними рецептами. Усе це бачили і наші кореспонденти. Запеклі бої. Ну таке не кожен день побачиш на вулиці міста. Головне видовище фестивалю – бугурт. Це руповий бій середньовічних лицарів та воїнів. Хлопці у справжніх обладунках зі справжніми мечами та бойовими сокирами з усієї сили виберуть перемогу. Про травми думають уже після бою. Бувають травми, часто бувають. Допустим, сьогодні я чувствую, що у мене тріснуло ребро, але це не страшно. Поруч стрільба із лука. Вправні лучники навчають майстерності усіх охочих. Серед них Дана Рожко. Цим бойовим мистецтвом дівчина почала займатися рік тому, вступивши до військово-історичного клубу. Ти маєш купу роботи, але ти знаєш, що в тебе там будуть розваги, ти будеш можеш розмовляти, і воно відволікає від буденних проблем і допомагає якось розслабитись. У перервах між поєдинками глядачів розважали веселі скоморохи, виконавці середньовічної музики і танців. Крім того, глядачі мали можливість не лише спостерігати за лицарськими турнірами, а й брати у них участь. Для цього організатори влаштували різноманітні конкурси. Наприклад, як найдовше втримати меч у руці. Важко втримати меч, хоча він здається не дуже важким, але коли його тримаєш, хвилину з чимось, це напрягає. Для проведення найвидовищніших заходів програми прибули реконструктори з вітчизняних військово-історичних клубів – Львова, Луцька, Одеси. Організатор дійства – місцевий клуб «Чортополох». Просто нам це цікаво. Треба піднімати дух нації України, а дух лицарства, на мою думку, він якраз відповідає цьому. На території, де проводиться фестиваль, встановили історичну кузню. Ковалі наполегливо працюють над виготовленням бойової сокири. Її подарують переможцеві турніру. Ольга Москова, Ольга Вихованська, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. І про погоду наостанок. У центрі та на заході сьогодні чути подих осені. Натомість схід та південь країни із літом досі не прощаються. Далі докладно. На заході без істотних опадів, лише у Карпатському регіоні дощ. Вище плюс 17, температура не підніметься. Над північними територіями пролються дощі, над центром вони будуть сильними. Холодніє, у середньому плюс 16 градусів в день. Нетривалі опади завітають і на схід країни, але там тепліше, плюс 20-25. У Криму та Приазов'ї до 28, вище нуля, там переважно без опадів. У решті областей півдня дощі, на Одещині та Миколаївщині навіть рясні. У столиці похмура погода, впродовж дня дощитиме. Вдень повітря прогріється до 16, вище нуля. Далі дається ранок із Інтером. Буде чимало цікавинок та корисних порад. А з новинами продовжимо о 7:30. Легкого понеділка!